Мы вшановуємо День пам'яті депортації кримських татар 1944 року. Також у кожну третю неділю травня ми вшановуємо пам'ять жертв політичних репресій. Більш ніж протягом 20 років минулого століття, з 30-х років до 1950 року, більш ніж 3 мільйони жертв політичних репресій жителів України. Жертвами цієї страшної трагедії стали люди різних національностей. Українці, росіяни, кримські татари, німці, євреї. Для Мелітополя це страшний біль, тому що ми багатонаціональне інтеркультурне місто. Але всі ці події не забрали в нас нашу головну мету – жити у вільній, суверенній державі Україна. Але і сьогодні в окупованому Криму кримські татари переслідуються за свій патріотизм, за свою любов до рідної України. Ми віримо в те, що територіальна цілісність, суверенітет України найближчим часом буде відновлена. І подібні події не повторяться ніколи знов. Дякую.